Це перехрестя вулиць Митрополита Шептицького та Живова. Раніше тут вели стихійну торгівлю м'ясом, молоком, овочами та фруктами. Кіоски, де продавали одяг, дитячі іграшки та ремонтували телефони, зачинені. Першому ряду ринку з боку автостанції жінка продає сигарети. Ви знаєте, що не можна встигати? Або вже йду додому. Ой, не це буде, я вже йду додому. А це м'ясний зал. Продавчиня Леся Павлюк з села Залісті з Бараського району розповіла, яких вимог карантину дотримується. В рукавичках, у масках, на відстані стоїмо до 2 метрів один від другого. Людмила та Руслан – олійники з села Озерна Теребовлянського району. Вони купують продукти на другому поверсі ринку. Кругом все пусто, аптеках масок немає і самі стараємося так закритися. Завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Держпродспоживслужби Євген Сенчак розповів, які магазини працюють на ринку. Перш за все, промислова група, як ви бачите, взагалі не працює. Як ринок працює тільки це торгівля м'ясом і наверху м'ясними продуктами. Ну, ще хліб працював, але бачу, нема торгівлі, вони також закриваються, там один кіос залишається торгувати. А практично все, що навкруг, все то все закрито. Як стежать працівники Держпродспоживслужби за дотриманням карантину на ринках Тернопільщини, розповіла речниця цієї служби Наталія Грязько. Комісійно в складі міської ради, в складі поліції і фахівці Держпродспоживслужби поділилися по об'єктах, але фактично по всій області ми ходимо і зараз поки що проводимо таку, надаємо консультаційні послуги, проводимо роз'яснювальну роботу, розказуємо, як робити. Якщо ви бачите, що в магазинах не дотримуються цих правил, немає розмітки, покупці між собою скупчуються, тому радимо звертатися на гарячу лінію міської ради, Держпродспоживслужби, поліції, тобто, щоб десь трошечки врегулювати. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.